будем щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, і ялиночка врочиста. Ми щедрівочку співаємо, щастя в домі всім бажаємо. Щоб водилися і гроші, і харчі були хороші, щоб і гривні, і зелені набивали вам кишені. Хай вам буде меду бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А якщо доньки немає, то господар хай придбає. А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає. Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбас. Всі ми щиро щедрували, щоб і сала в торбу дали. А як рік мене багатий, ще прийдемо щедрувати. Ми щедруємо, перемог нашу чую. Хай приходить кожну хату, рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землю зорані боями, буйно зацвітуть садами. Уживе хайся земля, без сусіда москоля. Нова сквітна Україна, сильна, вільна і єдина. Так, все, без грошей не вертайтесь. Спасибо. Давайте.